Один із проєктів громадського бюджету 2022 – відновлення літньої сцени у парку імені Шевченка. Його зареєстрував тернополянин Юрій Королишин. Чоловік каже, сцену у парку встановили майже 20 років тому, і вона потребує ремонту. Це дійсно та ініціатива, яка дозволить покращити взагалі інфраструктуру, так, саме літню сцену, дозволить проводити тут багато різних заходів, концертів, публічних лекцій, фестивалів і таке інше. На відкритому повітрі, не боячись дощу, в сучасному просторі, відкритому для всіх охочих. Юрій Королишин каже, на реалізацію проєкту потрібно близько 2 мільйонів гривень. Чоловік показує, який вигляд матиме літній майданчик після реконструкції. Буде оновлено саму сцену, тобто її накриття, її візуальне оформлення, трошки осучасниться її вигляд, так? Також там буде додано певне музичне та світлове обладнання. Ось. Сама територія, де зазвичай сидять глядачі, також буде оновлена. Оновлено покриття лавочок, так? З боку поставиться додаткове також освітлення, і вся територія, де сидять глядачі, передбачає проект те, що вона буде накритою. Ще один проєкт громадського бюджету – реконструкція глядацької зали в центрі дозвілля імені Довженка на проспекті Злуки. Проєкт подав Володимир Заворуха. Чоловік каже, її не ремонтували майже 30 років. Даний проєкт передбачає повністю капітальний ремонт, тому що ви бачите, що дані стіни вони з 92-го року не робилися ніяк взагалі. Це раз. По-друге, тут передбачається монтування нового стаціонарного освітлення, тому що крім проведення концертів, будь-яких інших молодіжних заходів, тут дозволяє повністю проведення конференцій, різних семінарів. Речниця міської ради Мар'яна Зварич розповіла, голосувати за проєкти можна до 9 листопада. Зробити це можна кількома способами – через електронний сервіс «Громадський бюджет», термінали самообслуговування або в центрі надання адміністративних послуг, каже речниця. За її словами, на реалізацію проєктів переможців з бюджету громади виділили майже 17 мільйонів гривень. З цих 17 мільйонів 30% йдуть на малі проекти, 70% на великі проекти, тому що великі проекти – це сума до 2 мільйонів гривень включно. І ті проекти, які вже будуть переможцями визначені, будуть наступного року реалізовані виконавчими органами міської ради. Проекти будуть розроблятися спільно з авторами, а вже реалізація, відповідно, всі роботи будуть проводити Тернопільська міська рада. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Оксана Галіяш, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.